Сьогодні дня без допомоги захисникам від Луцької міської ради. Сьогодні військові 100-ї ОМБР 53-го батальйону отримали обладнання для страйкболу. Зокрема, це 25 штурмових гвинтівок, 100 механічних магазинів, 100 акумуляторів, 300 кульок, 50 упаковок мастила, 20 адаптерів зарядного пристрою, 20 зарядних пристроїв, 100 флаконів силіконового мастила, 240 димових гранат, 500 тренувальних гранат різного виду. Захисникам із військової частини А-71-26 передали 10 безпілотників з денною камерою та 2 різних квадрокоптери. Військові частини А-44-47 одержали 2 квадрокоптери. Захисники частини А-13-25 отримали 2 різних квадрокоптери, 2 одиниці супутникового модему Starlink, 2 зарядні станції, 3 комплекти підсилювачів сигналу, антени та перехідники до них. Військовій частині А-40-10 передали станцію РЕП «Синиця» з панельною антеною.